Радник президента України при цьому Михайло Подоляк заявив, що у 26-му році виборів точно очікувати не слід, а вибори президента України можуть відбутися навесні 27-го року. Процитую: це можливо тільки в моменті через 3 місяці після сталого припинення вогню. Ще раз, навесні 27-го. То вони планують взимку вже закінчити війну, взимку 26-го, чи це чергова кава в Криму? І чи пов'язано з цим турне віце-спікера Верховної Ради і керівника партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка по областях України, коли він почав зараз зустрічатися з місцевими політиками і говорить з ними про вибори? Більше того, говорить: ми підемо на ці вибори декількома колонами. Серед нас будуть військові, серед нас будуть волонтери, серед нас будуть і слуги. Кожна колона буде окремо йти. Скажи, будь ласка, вони що, настільки поплавлені, що дійсно готуються до виборів? Вони проводять конференції в областях. От в Сумах така конференція була проведена, там вибрали місцевого партійного лідера, а перед цим же 3 роки не було. Да? Тобто, залучали в тому числі багато молоді, в тому числі я написав там пост якийсь про те, що там рекомендую молодим людям не йти, то що ж вони зганьбляться, попортять свою кар'єру. Ну, якщо ти в умовних 22 роки вступаєш в «Слуги народу», то ж будуть потім в 52 і в 62 дорікати. А ти служив зеленой брашки оцим конченим, ти ж служив там, ти ж був у них попихачем там, типа, і ну, так само, як я перед війною, вже через рік після початку війни зустрівся мені один майор СБУ, і він каже: дядя Вітя, а я ж тобі дуже вдячний, а чого? Там, я ж не пам'ятаю, а ти колись на тренінгі відрадив, я собирався вступити в молоді регіонів, а ти мені сказав: ніколи не делай этого, ніколи, ти попсуєш свою кар'єру. Каже, я такий вдячний. Так оце згадуючи, і вже майор СБУ, тобто, уявляєте, в якомусь 12-му році він був випускником університету, вже зараз майор. Молодець, кар'єра хороша. Але, щоб ми розуміли, я і зараз молодим людям кажу: не портіть кар'єру, ви що там, типа, як можна. Але вони, ну, тут люби Боже правду, Міша Подоляк десь завжди ж в маніпуляціях треба говорити і частину правди. Багато експертів прогнозують, ну і я, скажімо так, не буду про багато казати, що ми ж війну рахуємо циклами, да? Там зайде Путін в зиму чи не зайде. Там по багатьом факторам ми бачимо, да? Там, чи зайде, чи не зайде. Наприклад, що він цю зиму воюватиме, стало зрозуміло в кінці травня, коли Міністерство оборони зробило тендер, закупило 1,5 мільйона комплектів термобілизни в Китаї. Тобто, очевидно, вони в травні вже готувалися до війни. Я думаю, що наша розвідка зараз теж знає, там, типа, готуються вони до того, щоб війти в зиму, тому що це треба там, ну, уявіть, це як мінімум 2 пари треба ботинок купити, у них тут 780, ну, до 800 тисяч, ну, считайте, мільйон, да, тільки в Україні. Тобто це 2 пари, це там, ну, до 2 мільйонів треба ботинок закупити. Росія сама не пошє, треба, значить, шити в Китаї. Треба ще на Урали резину закупляти. Треба ще щось. Ну, тобто, наскільки багато закупок треба зробити, по яким буде зрозуміло, вони готуються до зимової війни чи не готуються. І або вони виходять з війни в листопаді, або ми воюємо до березня, якщо Росія входить у війну. І дійсно, якщо виходять вони в війну в листопаді, там то може бути дійсно під Різдво, там підгадати під Новий рік, завершення
ну, замороження конфлікту, він не завершиться ця війна, але заморозиться може. І тоді дійсно ми можемо на березень там мати вибори. Або ж якщо там в березні почнуть заморожувати, то на осінь наступного року. Тобто тут я можу слова Подоляка підтвердити. Але з якою метою вони це говорять, от тут уже інше. Якими колонами вони збираються йти? Понятно, що він чеше по ушам, і той же Корнієнко, вони чешуть, ну, щоб мотивувати людей бігати, правильно? Ну, то, що мотивація гроші – це хороша мотивація, але ж треба мотивація. Все, давайте, ми там останемося при власті, молодь, вступай, у тебе є шанс. Це ж я кажу, що шансів нет, там, туши світ. От, що ви будете потім з жахом згадувати це в майбутнє. А я ще ж приколіст, я кажу, це як в 41-му вступить в поліцаї в Сумах, а в 43-му Красна Армія повернеться. Тобто, кажу, без шансів, не треба в поліцаї вступати. Я ще погоджуюсь на 100%. Більше того, я тобі скажу, що навіть дивовижніше, що я чув від людей, з якими він зустрічався, що це пропозиція. Ми не просимо вас приєднатися до «Слуг», приєднайтесь до одної з колон, яка буде йти. А колони? А давай поговоримо, які будуть колони. А давай, дивись. Вони ж відверто буде «Слуги», це зрозуміло. Окремо буде... Вони перебрендуються. Вони не буде партії «Слуга народу». Вони не мінуються як «Слуги». Це розумію. Буде «Слуги 2.0», давай так називаємо. Окрему історію, це буде військова партія. Вони вже підібрали, хто піде туди. Далі буде партія, так як вони її називають, партія ліберального типу. І вони кажуть, там будуть люди, ну це щось на кшталт «Самопомічі» або «Голосу». Тобто там теж вони хочуть погратися. Буде ще, як вони називають це, регіонали лайт, такі лайтові. І Терехов, от тільки Терехов не хоче Гетьманцева брати в свою партію. Вони хотіли всунути Гетьманцева, але він палений вже, да. І ще буде така у них партія технократів. Це окрема історія. Це вони Пінчука не для того. Ой, не Пінчука, господі, Тігіпка не для того не підсовують. Так, це історія з Тігіпкою і далі. От дивлячись на це, при тому вони кажуть, ми всі будемо якби різні, але у вас є можливість обрати собі варіант. І ти знаєш, найцікавіше в цій ситуації, що є ті, хто готові приєднуватись. Є. Розумові здібності людей завжди залишалися, скажімо так, на рівні їх підготовки. Це як завжди. Тому тут нічого дивного. Мене дивує в цій ситуації інше. Це мене, знаєш, я коли дивився, Борислав, коли я дивився фільм «17 мгновень весни», і я ще діткою дивився, умовно, там в якомусь 7-8 класі, я думав, а що вони в березні 45-го збираються в Рейхі кар'єру робити? Яка кар'єра? І мене гадство в 15 років, я розумів, що там шансів вже ж нет. Там же ж треба знати, куди тікати, яку Аргентину, в Швейцарію, кудись в Іспанію, до Франка бігти. Куди ви збираєтесь? Але вони борються за кар'єру. Оце те саме там. Знаєш, тут народ пише найцікавіше, що альтернатива для України, але це інше. Ну, гарна назва, до речі. Альтернатива для України. Майже альтернатива для Німеччини.